Він взяв першу премію Криволапа за свій марафон у металі. Ми в майстерні, де творить Петро Грицюк. Метал для цього шестикурсника Академії мистецтва вже рідний матеріал, бо до цього виходець з Франківщини опановував його і у Косівському училищі. Робив люльки, різноманітні бра, столики, а тепер віддався експериментам. Передаємо самі декори, такі цікаві кольори з того всього виходять, там різні сині, жовті ефекти. Потім беремо болгарку в руки, чистим, появляється якийсь блиск на цій роботі. Ну, зараз ми будемо пробувати. Такі проби різноманітних технік, каже Петро, дозволяють йому придумувати щось нове. Місяць тому ось ця робота з майже кілометра дроту під назвою «Марафон» принесла хлопцю визнання. Серед 120 осіб він взяв премію Криволапа за скульптуру. Бігти, спішити, обганяти других людей, бо щоб щось добитись, треба бути якби одним з перших, бути кращим. Мовляв, у кожного своя стежка і своя мета. Вони біжать, в принципі, кожен до своєї мети. Мета, в принципі, в кожного різна. Хтось бачить, наприклад, там, ну, наприклад, якийсь кубок, хтось біжить до якихось грошей. Ну, просто там має бути ще підсвітка, і вона, в принципі, надає зовсім... Як долар, так? Так, ну так. А хтось бачить... Як талія жінки. Так, талія жінки, так. Хтось, наприклад, конкурує з своїм сусідом, біжить до якоїсь дівчини. В нагороду Петро отримає $2000, за які подорожуватиме музеями Європи, хоча й сам вже має що показати. От на його виставці лежить Пропащий, набитий алкогольним сміттям, яке його знищує. Хлопець символічно створив його із залишків металу, дротів, бляшанок, які валялись по всьому місті. А ось новий експеримент – дипломна робота, яку захищатиме вже наступного четверга. Це ще поки що пробна робота. Що, це магнітом чи що? Так. Ну, це, в принципі, робота нова. Вона зараз якби експериментальна, експериментую з самою гравітацією. А ще хлопець малює олією, тушю, вугіллям, робить сучасну біжутерію, поєднуючи метал і скло. Однак найбільше його бажання – творити вражаючі інсталяції. Хочеться, але до цього треба ще трошки попрацювати. Оксана Сенишин, Юрій Грасмов, ZAXID.NET новини.